23 медалі привезли додому з аргентинського Буенос-Айреса українські спортсмени – учасники третіх юнацьких літніх Олімпійських ігор. В аеропорту Бориспіль о 9 ранку у понеділок юних олімпійців зустрічали рідні, однокурсники, шанувальники і спортивні функціонери. Усього на Олімпіаді Україну представляли 55 спортсменів у 22 видах спорту. На змаганнях вони завоювали 7 золотих і по 8 срібних і бронзових нагород. У неофіційному медальному заліку збірна України увійшла у десятку найсильніших команд Олімпіади. Друзі, ви дійсно чемпіони, ви молодці, ми вам ще раз не шкодуємо області, будь ласка. Аплодуємо нашим чемпіонам, аплодуємо самі собі. Ніякі чемпіонати світу, Європи, вони не йдуть на такому рівні, як Олімпійські ігри, навіть юнацькі. Підтримка нашої країни, батьків, переживання набагато більше, ніж звичайні змагання. Але все добре.